Розкол черкаського Євромайдану. Студентство вирішило мітингувати окремо від опозиції. Вони не хочуть брати участь в агітаційних мітингах на театральній. На обох акціях побувала наша знімальна група. Ще й налякала камерою невідомих молодиків, які ховали своє обличчя. Подробиці в Марії Гаврилян. Вівторковий Євромайдан на театральній знов невелелюдний. Хіба студентства, які підтримали зібрання у понеділок, тут тихо і спокійно. Серед мітингувальників переважно люди пенсійного віку. Оживлюють натовп лише періодичні патріотичні вигуки. Слава Україні! Героям слава! Чому черкаський Євромайдан збирає так мало людей, цікавимося у присутніх. Багато дуже до Києва їздять, бо ми все-таки поряд із Києвом. І дуже багато людей їздять туди. Я теж ось планую. От це в мене завтра дитина, останній день в гостях. Я її проважаю, я їду на Майдан у Києві. А чому, на вашу думку, у Черкасах збирається так мало людей? Тому що люди пасивні, багато на роботі, після роботи. І бачать, люди не дуже ще вірять у це, що можна побідити цих олігархів. Просто із-за цього. Сказати, що вони дуже такі пасивні, я б не сказав, але ви знаєте, немає організації. Геть немає організації. Ну що, ну кандидат на РДП виступає, а активістів таких мало. Тієї ж думки і студентство. Побувавши на театральній у понеділок, молодь вирішила збиратися окремо. Як тільки почали створювати, ну організували цей страйк, ми були аполітичні і зараз ми залишаємося аполітичні і не хотіли бути предметом якихось дій з боку опозиції. Тому ми були наче окремо. Поки місцеві опозиційні лідери проводять мітинг на театральній, студенти гуртуються на Соборній. Вдень, говорять, їх було до 500. Надвечір лишилися найстійкіші. Поряд стоїть і групка молодиків у спортивному та й шарфами на обличчях. Чому я так дивлюсь по натовпу, дехто приховує обличчя? Оця маса, яка прийшла зараз, оці молодики, вона, я з ними, до них ніякого відношення немає. Я не знаю, хто це, я зараз буду виясняти. Поцікавитися, хто вони такі, вирішує знімальна група «Віка новин». Але від камери невідомі кидаються навтюки. Кілька слів. Кілька слів скажете нам на камеру. І Соборний спостерігаємо, як хлопці прямують у напрямку мерії. Слідом про всяк випадок рушають автівкою правоохоронці. Студенти ж страйкарі кажуть, що їх попереджали про можливі провокації. Прийшла смс-ка від комусь із наших про те, що можливо є молодики. Невідомо, вони збираються десь приблизно в долині Троянд. Невідомо чого, невідомо куди, невідомо який настрій. Це не наші люди. Наша колона завжди відрізнялася зразковістю. Попри тривожні попередження, вівторковий вечір мітингів все ж пройшов спокійно. За порядком на обох протестних майданах пильно слідкують правоохоронці. Марія Гаврилян, Сергій Ефімов, Вікка новини.